Короче, серед тих політиків, яких ви зараз бачите, хто, на вашу думку, має всі шанси стати наступним президентом після Зеленського? В Росії? В Україні. В Україні. Я думаю, що якщо сьогодні були б вибори, сьогодні, так, переміг би Зеленський. Я думаю, що враховуючи ті кроки, які він зараз почав робити, і активні, скажімо, дії його, використовуючи Раду безпеки і оборони, інші кроки, які він робить, я думаю, що він переможе. У вас є зараз одна хвилина от на у цю камеру. От бачите, це змерзлий наш оператор Валік, як і змерзлий оператор Сергій. Ви зараз не бачите, але вони всі в моїх ковдрочках.